Але одважив ще так. Приїхалишми по просто відвідати такого мачка, побачити, як у його звіжента. Бо я мам так і воно. Але забач. Відатись вихати. Але файне, елегантно я. А віж, тебе ще... Мандулаці ліє. Ще виліже тебе. То навже не мушу голови мити. О, машіно. Так, ябушка. Але як так це скверки? То можна як і по замку, не? Я вийду до środka. Добре. Добре. Бачиш, як панове працюють. Допіро зачерта робота. На дівчини будете бачити. От тут боже. Bo chyba nie starczyło nam wideo. No na to wyglądałoby. Kierownik jeden musi być. Dwóch na dwóch to jeszcze nie jest tak źle. Nie, do kabiny? Wystarczy. Chyba na tych wystarczy, co? Bo będzie się nam gubiło po drodze. No, jak to samica osła się nazywa? Oślica. Oślicę trzeba. Ośliczkę trzeba jemu na gwałt. O. Tak. Thank you.
tak trzeba nauczyć. O. On nieuczony, nie szkolony.